Вітаю усіх. Сьогодні наша знімальна група працює в українському парламенті. Працює у день, коли Верховна Рада проголосувала за нового очільника Міністерства оборони України, а також депутати включили до порядку денного питання про конституційні зміни. Втім, направляти їх до Конституційного суду вони відмовились, тим самим давши поштовх до всенародного обговорення і внесення змін. До речі, проект закону про нову конституцію, який презентував сам президент України Петро Порошенко, отримав серйозну критику у парламентському залі. Отже, депутати закликали все українське суспільство долучатися до обговорення цього проекту і вносити свої зміни. Нам вдалося поспілкуватися із багатьма народними депутатами, лідерами своїх фракцій і груп. І зараз до вашої уваги їхні думки і міркування. Пані Лесі, сьогодні Верховна Рада проголосувала за включення до порядку денного проекту Конституції. На вашу думку, наскільки важливе це питання і на часі воно для суспільства? Я розумію, що війну можна вирішити не лише військовими, але й, в першу чергу, мирними засобами. І назріло питання децентралізації. І, звичайно, кожного разу, коли люди йдуть на місцеві вибори, обирають собі мера, обирають міську раду, вони розраховують, що ці люди здатні будуть вирішити їхні проблеми і не доведеться йти аж до Верховної Ради чи аж під Кабмін, щоб вирішити свої проблеми. Втім, той законопроект, який запропонував президент, він дуже сирий. І над ним, ну, ми сьогодні проголосували за його включення, але ми не проголосували за те, щоб надіслати його до Конституційного суду. Я думаю, що буде альтернативний законопроект, буде спроба вичитати і виправити цей текст, бо ну, не хотілося б поспіху та ще й під тиском війни приймати неадекватні тексти. Тим паче, що дійсно кожен президент починає своє правління зі зміни Конституції. Це вже стало поганою традицією. Скажіть, будь ласка, ця Конституція, наскільки вона може бути сприйнята, на вашу думку, сходом? Де зараз війна? Ну, там є речі, які, в принципі, ну, мали б відгукнутися в серцях жителів Сходу. А саме, ідея децентралізації, про те, що кого ви обрали собі на місцях, ті приймають рішення і по бюджету, і по ключових питаннях, в тому числі питаннях мови. Тобто статус регіональної мови за цим проєктом матимуть можливість надавати всі, включаючи сільські ради. Інше питання, що стосується балансу влади, вертикалі виконавчої влади, і кому вона буде підконтрольна, президенту чи уряду, якою мірою буде впливати на це парламент, ці питання досі не вирішені. Ну, зрозумійте правильно, Конституцію не можна писати в попихах. Якщо вона зареєстрована сьогодні, то уже сьогодні її приймати, ну, це якось зашвидко виходить. Все-таки Конституція – це не роки. Скажіть, будь ласка, центральна влада пропонує людям свій варіант розвитку подій. А чи готові на тому ж самому сході сприймати? Чи є кому там сприймати оці зміни? Ото це питання ви поставили абсолютно коректно. Без широкого громадського обговорення ніяку конституцію, ніякому варіанті приймати не можна. Саме тому ми зараз взяли паузу на 2 тижні, щоб проговорити і в експертних колах, і на сході, і на заході, і всюди, і між собою, щоб люди знали, що пропонується, навіщо, і з'ясувати, чи підтримуються люди. Ви знаєте, зараз більше суспільства вже не говорять про війну, а говорять про мир. Як забезпечити мир в Україні? Я розумію, питання складне і риторичне, але все ж, на вашу думку. Шляхом знищення терористів, забезпечення порядку, правопорядку, цілісності кордонів. Найважливіше, щоб 1 вересня діти пішли в школу всюди і мали можливість це зробити мирно і за участі батьків. От оце те, над чим варто працювати. І як би це не віддало нас звучало, але всі закони, які ми приймаємо, всі рішення, які ми приймаємо, мають бити в цю ціль. Тільки тоді в нас буде мир і порядок. А якщо ми будемо одночасно займатися всім, як сподобатися Заходу, як при цьому втримати коаліцію в Верховній Раді, як виграти і вибори, і війну, то трошки забагато задач виходить на один день. Не знаходите? До речі, про Верховну Раду. Ви готові на до перевиборів? Так, абсолютно. Я переконана, що цей парламент треба розігнати і обрати новий, адекватний. Бо, знаєте, з старих регіоналів великих реформаторів не зліпиш. Бо ми все-таки підписали угоду про асоціацію з Європою, але прийняти закони, які були б
тим життям по-новому, життям по-європейському, цей парламент, боюсь, не здатен. Тому потрібні перевибори. Інше питання, що вони можливі тоді, коли буде хоч якийсь мир і спокій. Бо інакше ми легітимізуємо, що частина нашої країни просто не взяла участь у виборах парламенту і не відчуватиме, що цей парламент – це про неї і для неї. От ми не маємо права допустити такого сценарію.